звучальну історію про кваліті, а точніше про її відсутність в IT-проектах. Зібрані кошти підуть у фонд захисту якості. В айтішній конторі девелопер жив. Розумненький. Він фічі замутні лопати любив. І баги втручу. На якість забив. Поганий хлопчик. П'єм підганяє, щоб швидше лопав. Злий п'єм. Бо він естімейте клієнту подав. Кривій, як завжди. А тім не спитав. Від релізу до релізу нових фіч нас дофіга. Баги лізуть, баги лізуть, ну а от квалітів нас нема, ну а от квалітів нас нема. От біда, продовжуй. У тестерів теж реальний напряг. Бідненький. Сторінку відкриєш за багою баг. Як на бульбі. Тут що-то не так. Ну хто так думає? А часу нема, тут вже скоро реліз. Вчасно якось. Тест-менеджер каже, глибоко не ліз. Там повна дупа. Так робиться скрізь. Від релізу до релізу нових фіч нас зофіга. Баги лізуть, ну а от кваліті в нас нема. Ну а от кваліті в нас нема. Айтішники добрі, не будьте байдужими. Подайте на благе діло, хто скільки зможе. Браво, робить.